і попередня, і нинішня, не маючи можливості управляти державою, підводить країну до найнебезпечнішого, підводить її до громадянської війни, підводить до того, що українці один одного вбивають, воюючи за ту чи іншу ідею. Ось у чому трагедія. Ось у чому треба бути справедливим, а не одностороннім і не однобоко дивитися на ті чи інші проблеми. Проти кого вони воювали? Подождите. Я не перекручую. Я не перекручую. Ну, яка громадянська війна? Можна дати Олександру Гурову, Олександру Вовку? Ви мені тільки скажіть, ви зустрічалися з Олегом Ляшко, і він вас навчив говорити? Это очередная сказка о Чупакабре, понимаете, то, что правый сектор, вот это Ляшко, это...